Скандал на черговому засіданні територіальної виборчої комісії. Членкиня від партії «Голос» ініціювала питання про недовіру голові комісії Вікторії Козловській. Головою Покровської міської ТВК Козловської ВЮ порушено присягу члена виборчої комісії, що виявилося як систематичне невиконання покладених на неї обов'язків як голови комісії. Покровська міська територіальна виборча комісія Покровського району Донецької області постановляє: перший пункт – звернутися до Центральної виборчої комісії з поданням про заміну голови Покровської міської територіальної виборчої комісії Покровського району Донецької області. Згідно законодавства, ви маєте право подати подання до вищестоящої комісії, що вас утворила, тобто до ЦВК, з приводу заміни голови. Це так, має рацію, маєте право, але саме ви саме озвучили свій проєкт рішення, котрому ви маєте додати не менше, як два рішення, тому що ви ведете мову про систематичне, а систематичне – це два і більше. Натомість рішень про порушення від членів ТВК не було. Тож незадоволена сторона питання недовіри переформулювала. Покровська міська територіальна виборча комісія Покровського району Донецької області постановляє зафіксувати факт систематичного невиконання покладених на голову Покровської міської територіальної виборчої комісії Козловського Вікторію Юріївну обов'язків як голови комісії. Хто за? Считай. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кто против? Да подождите, дайте проголосовать. Кто против? Считай. 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. Решение не принято. Я никого не обвиняю. Мы делаем все так, как мы делаем. Кошторис утвердили, бюллетни відповідальні займалися. Я думаю, буде все добре. Окрім цього, на засіданні члени комісії затвердили зразки виборчих бюлетенів. Один з виборів депутатів Покровської міської ради, інший – з виборів міського голови Покровська.